хороший спосіб познайомитись з новими людьми, як чоловіками, так і жінками, тому що, незважаючи на те, що ми працюємо на одному підприємстві, все одно такого немає, що до тебе там з іншого відділу хтось підійде і скаже: «Привіт, я Саша, давай знайомитись». Хочу сказати тим, хто побоявся або засоромився піти: не соромтесь, не бійтесь, приходьте, в цьому немає нічого страшного, це дуже класно. Впечатлення дуже позитивне, дуже понравилось. В цілому з ребятами і дівчонками провели дуже хороше время. Дівчонки дуже позитивне, класне. Було дуже приємно з ними спілкуватися. Узнав більше, поближе як-то людей, з которыми работаю. Вот на одному заводі. Тобто узнав інтереси, є ті, хто і любить і танцювати, і займатися спортом, і вишивати. Вот. В цілому дуже класний вечір, мені подобається.